ситуація з COVID-19 в області та зниклі речі з волонтерського посту на залізничному вокзалі. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Станом на 10-9 червня в Миколаївській області не зафіксовано випадків коронавірусної хвороби. Нових летальних випадків не зареєстровано. За останню добу одужала одна людина. Це чоловік із міста Южноукраїнськ. Йому 56 років. Діагноз його підтвердився 28 квітня. Лікувався він в лікарні в Южноукраїнській. Що стосується людей, які і досі хворіють, дітей у нас, як було, так і залишається 13 осіб. 12 з них лікуються амбулаторно або ж знаходяться на самоізоляції з хорошим самопочуттям. Одна дитина знаходиться в закладі охорони здоров'я. Що стосується пенсіонерів, у нас 21 пенсіонер, 17 лікується амбулаторно, тобто вдома або ж на самоізоляції 4 особи знаходяться в закладах охорони здоров'я. Найменша кількість захворювання у нас так і залишається у Вітовському, Казанківському, Миколаївському, Очаківському та Снігурівському районах по одній особі, також у Братському та Арбузинському районах 3 та 6 осіб відповідно. Найбільше осіб у нас в Доманівському районі 61, також місто Миколаїв та Южноукраїнськ 55 та 53 особи відповідно. Минулої доби миколаївські медики почали робити пацієнтам тести імуноферментного аналізу. Він дозволяє виявити в організмі людини антитіла до коронавірусу. Чи є цей вірус, на момент обстеження тест не покаже. Вже зробили 24 таких аналізи. Він робиться в обов'язковому порядку в тому випадку, якщо у пацієнта є ознаки хвороби коронавірусної, але тест на ПЛР, аналіз на ПЛР показав негативний результат. Тоді потрібно обов'язково провести аналіз на ІФА. Також він проводиться пацієнтам з пневмонією та особам, що контактували з підтвердженими випадками. Тільки в тому випадку, якщо аналіз на ПЛР дав негативний результат. І ще в обов'язковому порядку він проводиться медичним працівникам, які надають допомогу хворим або доглядають за хворими на ковід, також працівникам лабораторій, що працюють зі зразками аналізів хворих на ковід, а також працівниками судово-медичних бюро патологоанатомічних відділень. Проводиться він один раз на 14 днів. З волонтерського посту, який працює шостий рік на Миколаївському залізничному вокзалі, винесли меблі, техніку та інше до багажного відділення. Волонтери дізнались про це випадково. Детальніше – Валентина Гурова. Обігрівач, холодильник, телевізор, ковдри, ліжка, пральна машина тощо знаходилися раніше тут, у цьому приміщенні, де з 2014 до 2020, коли розпочався карантин, функціонував волонтерський пост. Приїжджаючи на службу або додому, тут зупинялись українські військовослужбовці і могли перепочити. Волонтерка Олена Івашиненко розповідає, на волонтерському посту були речі з інвентарними номерами «Укрзалізниці» та ті, що купувались за гроші волонтерів. Тут стояли кроваті. Тут стояли ліжка, тут було затягнуто все плівкою. На плівці були прикріплені прапори та шеврони. На вокзалі зібралось близько 20 волонтерів, щоб заявити про те, що сталося, до поліції. По-перше, це, оскільки його не було на тому місці, де ми його залишили. Це крадіжка, як не крути, хоча воно зараз уже і знайшлося. Це перше. А по-друге, це перевищення повноважень службових осіб державного підприємства «Укрзалізниця». Ірина Абрамова, голова благодійної організації «Волонтерський пост», говорить про те, що приміщення спорожніло, дізнались випадково. Керівництво станції, маючи номери телефонів волонтерів та її особистий номер, не попередили про намір виносити всі речі. Скориставшися карантином, свідомо знищили волонтерський пост і в невідомому напрямку вивезли наше майно. Після звернення Ірини Абрамової на сторінці у соціальній мережі Facebook на місце виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронцям повідомили – речі перенесли до багажного відділення, аби провести дезінфекцію приміщень. Ну, воно знаходиться десь у багажному відділенні, в якому стані нам невідомо, нам його не показують поки що. Допуску у нас до нашого майна на сьогоднішній момент немає. В якому воно стані знаходиться, ми також не знаємо.
Начальник залізничної станції Миколаїв Леонід Плятченко сказав волонтерам, що їх майна там немає, розповідає Ірина Абрамова. Нашому волонтеру Олені Вашиненко, коли хотіли забрати одне з ліжок, їй заявили про те, що нашого тут нічого немає і будуть розбиратися взагалі, що тут наш, що тут їхнє після карантину. При тому говорилося, це на досить підвищених тонах і взагалі вашого тут нічого немає, до побачення. Начальник вокзалу Леонід Плятченко на питання, чому майно винесли без попередження, не відповів. Ні чужої, на нашій території. Не чуже. На нашій території – це наша територія. Нам був наказ у минулому році зробити свій волонтерський пост, обладнати його, як годиться. Кімнату відпочинку для пасажирів військовослужбовців відкрили у так званій депутатській кімнаті. Там є душ, туалет, телевізор та сидіння. Чай та каву – платно. Про що свідчить прайс-лист. Нова кімната відпочинку. Подійшов і спросив, от я учасник. Нова кімната відпочинку. Підійшов і запитав: ось я учасник бойових дій, я можу тут кави випити. Вона каже: приходьте зі своїм. У нас є чайник, приходьте зі своїм. Спальних місць немає. Як взагалі цю кімнату відпочинку знайти? Немає оголошень, вона знаходиться з торця будівлі. От такусінька синя табличка. Начальник залізничної станції Миколаїв показав волонтерам приміщення, де тепер знаходиться їх майно. На питання, чи відновить роботу волонтерський пост, відповів: відкриють, якщо дозволить Укрзалізниця. Волонтерка Ірина Абрамова написала заяву про те, що сталося, до поліції. Підписали заяву усі присутні волонтери та військові. Майно волонтерів було викрадене або переміщено без попередження. Прошу перевірити зазначений факт, вжити заходів до повернення майна та заходи щодо посадових осіб АТ «Укрзалізниця» щодо перевищення повноважень, оскільки майно викрадене під час карантину. Прошу внести заяву до ЄРДР. Заяву Ірина Абрамова передала присутньому співробітнику Інгульського відділу поліції. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це всі новини, більше інформації о 19:00. Побачимось.